випадку будемо готуватися дати бій. Звичайно, це буде дуже тяжко. Все-таки на сьогоднішній день і Галичанка, і Волинь – це дві потужних команди. І 24-26 з Прометеєм основним говорить про те, що на сьогоднішній день Волинь досить непоганій формі. І вирішити питання проходження в слідуючий етап Кубка – це надскладне завдання на сьогоднішній день. Але я думаю, що ми все-таки, якщо при всіх тих обставинах не вмішаються якісь форс-мажорні обставини, які дозволять нам пройти далі в слідуючий етап, по крайній мірі ми використаємо ці ігри для того, щоб зробити якісь висновки, зробити хороший спаринг і поборотися з командами, які на голову сильніші. Номінально, але я так ніколи не скажу, що на голову сильніші. Ми теж сильні, і ми теж будемо боротися. І зробимо все для того, щоб пройти в слідуючий етап. Долі були такі, коли ми були якби аутсайдерами і вигравали, так само, як були фаворитами матчу і поступалися команді вищої ліги. Так що, особливо в той момент, коли от такі ситуації, дві гри вже виграні, і ти вже путівку отримав в слідуючий етап, і вже на третю гру бувало таке, що гравці не збираєш докупи і проігруєш команди лігою нижче. Так що, чим спорт прекрасний, що не можна намалювати, спрогнозувати 100% на папері, розписати з самого початку, який буде розклад в чемпіонаті, який буде в кубку, хто в нас. Так, хтось вважається фаворитом, а вмішується форс-мажор і випадає один гравець. Деколи одного гравця, який випав, достатньо для того, щоб команда завалила. Так що, як і в себе, так само і в суперника. Тому непередбачуваність завжди, все в руках Господа.